На годинниках 8 ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Понад півсотні разів бойовики обстріляли позиції ЗСУ на Донбасі минулої доби. Втрат серед українських військових немає. Підрозділи об'єднаних сил вели активну оборону. Інтенсивні бої точились на Донецькому напрямку біля Горлівки. Окупанти під прикриттям мінометного вогню намагалися витіснити з позицій українських захисників. На Луганщині менш напружена ситуація. Там російські окупанти зосередили атаки на Світлодарській дузі біля Троїцького та Луганського. У Сватовому на вибуховому пристрої підірвалися батько та син, які косили траву. Обох доправили до лікарні. У чоловіка осколкові поранення, у 19-річного юнака – опіки шкіри. Не вщухають ворожі обстріли біля Донецької фільтрувальної станції. Минулої доби бойовики випустили по об'єкту 20 снарядів. На станції понад 5 тонн рідинного хлору, який використовують для очищення води. У разі пошкодження цистерн з рідиною без води може лишитися майже півмільйона людей. Звільнити українських політв'язнів вимагають від Росії в вітчизняному МЗС. Понад 40 українців зараз утримують в окупованому Криму і 24 на території РФ. За неофіційними даними, їх удвічі більше. В Україні напередодні вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Від початку 20-х років і до кінця 80-х років минулого століття було заарештовано майже 1,5 мільйона українців. Одних розстріляли, інші пережили тюрми і заслання. Зі свідком жорстоких розправ радянської системи спілкувалася Юлія Касян. У Зої Вотчал завжди купа справ. Полити квіти, обробити город, з'їздити до церкви. Особливо любить приймати гостей. В усміхненій і заклопотаній бабусі колишнього політв'язня розпізнати важко. Видають тільки очі. Всю ніч іноді не сплю. І думаю, де ми потирали, скільки всього ми потирали. А мене звати Зося? Кочерук Зося, це фамілія настояща. А комендант сказав, нам чужі імена не потрібні, і ти будеш тепер Зоя називатися. Зоя Степанівна з Волині. Її батько – повстанець УПА. У червні 44-го його присудили до розстрілу, а дружину з маленькими дітьми вислали з України. Дівчинці тоді було 12. Сиділи, я мама мене причосувала, щоб у школу вже мені йти. І коли раз ці... Стрибки називалися. І вони заходять, тут живе Кучерук Марія, тут, да. От, збирайтеся, ми вас возимо, забираємо. На збори дали 40 хвилин. Потім відправили до Луцька, а звідти до Сибіру. Жінка пригадує, в телячих вагонах їхали понад місяць. Від залізничної станції до спецпоселення номер 3 – 250 кілометрів. Цю відстань Зоя ніколи не забуде, адже всю її подолала пішки на морозі. Для дівчинки не знайшлося місця на возі. Ну що, я бігла за лошадьми. Маму везли з сестрами, а я за ними бігла. Перші 2 роки життя в бараках були найважчими. Тіснота, холод, голод, тяжка праця. У спецпоселенні заготовляли ліс. Працювали навіть діти. 200 грам хліба давали, а мамі пов кілограма за те, що вона робила. І коли вона їла, як вона жила, то я просто не знаю. Іноді вона кричала. Рвала волоси, ми боялися, щоб вона з ума не зійшла. Їх вислали на 5 років, та згодом вирок змінили на довічне перебування. Там, у Сибіру, Зоя Степанівна виросла та зустріла свого майбутнього чоловіка. А коли у 56-му послабшав режим, подружжя з 2 дітьми виїхало не до України, до Казахстану. А нам було заборонено, прямо в документах. На омріяну батьківщину Зоя з чоловіком повернуться лише на початку 2000-х, а в 71 рік вони обвінчалися. Юлія Касян, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. Спалах лихоманки Ебола в Конго. За минулий тиждень померли 26 людей. Понад 20 осіб інфіковані. Влада країни оголосила про нову хвилю вакцинації. Кампанія розпочнеться вже сьогодні. Це вже 9-й спалах недуги в Конго. Останній зафіксували торік. Тоді загинула 1 людина. В курортному містечку Магалуф на Майорці загорівся готель. За попередніми даними, спалахнуло в одному з номерів на 3-му поверсі. Минулося без жертв. Люди встигли вибігти з будівлі. На кадрах, які зняли постояльці готелю, чутно, як під час пожежі пролунало кілька вибухів. Що спричинило займання, поліція з'ясовує.
Іспанський центральний уряд і далі контролюватиме Каталонію. Про це заявив прем'єр-міністр країни Маріано Рахой. За його словами, пряме правління скасують, коли в регіоні остаточно вирішать політичну кризу. А до цього, мовляв, ще далеко. Нові призначення до каталонського уряду лише підтримують політичну невизначеність, заявив прем'єр. Напередодні новий очільник регіону Кім Тора включив до місцевого уряду політиків-сепаратистів, які зараз або за ґратами, або втекли з країни. 10 мільйонів пластикових пакетів використовують у світі щохвилини. Такі дані ООН. Щороку люди купують близько 5 трильйонів пластикових торбинок. В організації попереджають, пакети знайшли вже на вершині гори Еверест, у найглибших точках океану і навіть у середині льодовиків. ООН закликала людей долучитися до кампанії проти пластику. Їхнє використання вже обмежили в понад 40 країнах світу. Дитячі велоперегони відбулися цими вихідними у Києві. Змагання викликали неабиякий ажіотаж. На старті зібралися 700 дітлахів від 3 до 10 років. Такі перегони відбуваються вже кілька років поспіль. Як усе було цього разу, бачила Магда Кривов'яз. Увага! Руш! Одразу після старту Мирослав виривається вперед. Попереду два кола по 220 метрів. 317 фініт! Вітаємо! Хлопчик уже третій рік поспіль бере участь у таких змаганнях. Його мама Тетяна каже, найважливіше – мотивація. Він теж дуже сильно хвилюється. Він навіть перед соревнованнями там, за день, видно, що у нього хвилювання, і хочеться навіть здатися, не почав, тобто потрібно мотивувати. Більшість цих дітей вже не новачки на таких перегонах. Це другий раз, тільки на велосипеді. Я була на біговелі. Третій раз участвую в подобних соревнованнях. В прошлом году мы заняли второе место, в этом году мы, к сожалению, просто молодцы. Мы участвуем где-то с двух лет, то есть это уже третий или четвертый раз. Перше місце у нас перший раз, тому ради. Тут кожен учасник отримує нагороду і стає чемпіоном. Саме таким і був задум змагань. Ми хотіли, щоб кожен ребенок був чемпіоном, тому що він преодолів трасу і він вже чемпіон. Всі, хто соревнуються, кожен ребенок отримує медаль, кожен ребенок отримує свій заслужений подарок. А доки хлопці отримують нагороди, до старту готуються дівчата. Соломія в цьому заїзді була третьою, каже, все завдяки тренуванням. Ми з папою багато готувалися в різних парках. Він мені задавав різні завдання, куди там проїхати, а я тренувалася. Мені дуже подобалося. Батькам такі змагання теж до вподоби. Вони молодих людях показують, виховують, як справді вони в реальних умовах можуть стати лідером. Тому що діти повинні навчитися вірити в свої сили, повинні розуміти, що треба з трудностями справлятися. І, в принципі, це пропаганда хорошого образу життя, здорового, це правильно. Цьогоріч дитячі велоперегони зібрали 700 дітлахів. Організатори кажуть, охочих було чимало, однак більше учасників прийняти не можуть просто фізично. Тож усім, хто не потрапив на змагання, надалі радять реєструватися заздалегідь. А черговий забіг відбудеться вже восени. Магда Кривяз, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. Копи-велосипедисти сьогодні патрулюватимуть Львів. Напередодні там презентували перший у місті велопатруль. Екіпірування для поліцейських надала спеціальна консультативна місія ЄС. Вона ж забезпечила львівських патрульних велосипедами і рештою обладнання загальною вартістю 380 тисяч гривень. Українка Еліна Світоліна обіграла першу ракетку світу – румунку Сімуну Халеп. Наша тенісистка виграла турнір жіночої тенісної асоціації в Римі, захистивши свій титул чемпіонки. Торік Світоліна також перемогла в цьому турнірі, тож зараз українка на четвертій сходинці у світовому рейтингу. Свіжу порцію новин для вас готуємо на 9-ту. Чекатиму на вас у цій студії.